Це 92-річна мукачурка Раїса Давидян на нашу зустріч довго вагалася. Каже, боїться захворіти. Жінка днями вакцинувалася проти коронавірусу втретє. Усвідомлює всю серйозність наслідків хвороби, тому й вирішила себе захистити. Я розумна людина. І я знала, що тільки вакцинація мене спасе, бо мені вже роки доста великі. От, і діти мої, і дочка, і син мамуня. А я кажу, та в мене і ішемія, і стенокардія, і це саме, і гіпертонія, і хронічний у мене бронхіт. Все рівно, мама, то не залежить. І я перший раз пішла, а потім і другий. Як відомо, люди 60+ належать до груп ризику, тому рішення імунізуватися було очевидним. Пані Раїса каже, не вагалася зовсім. І першу дозу, і другу. Нічого і не боліло, і не було температури нічого. Тепер температура вчора ніякої не було. Нехай люди вакцинуються, бо це дуже-дуже треба. Це дуже треба. І мої діти, Боже, дочечка за границею, кожен ти, Божий день дзвонить. Мамочка, як ти? Мамочка, не бійся, усе нормально, а вона там знає. Там у них за границею краще говорять, ніж у нас. От. Через то я їх послухала і все. Проте ситуація загалом на Закарпатті із захворюваністю та вакцинацією невтішна. Таких свідомих краян, які готові вакцинуватися, меншість. На сьогодні вакциновано тільки 632 тисячі жителів. Найменше щеплених серед краян вікової категорії 80+. Лікарі б'ють на сполох. Ризикувати просто неможливо. Зайти в цю хвилю епідемії без вакцинації – це безумство. За час епідемії в нашій області померло на сьогодні рано 2189 осіб. Поки ми з вами тут зустрічаємося, я думаю, вже цифра 2200, вже більше. Скільки ще потрібно смертей? Той, хто ще сумнівається, що не ризикуйте своїм життям і життям своїх близьких. Вчора до нас в заклад на протязі доби поступило 10 осіб. Із них 5 – це люди 80 і більше років. Жодного вакцинованого. А потім будемо говорити, що як Бог дасть, так буде. Ми ж знаємо, як Бог дасть. Береженого і Бог береже. Я думаю, що ці слова повинні стати девізом для кожного закарпатця. Я можу констатувати той факт, що ми відповідно до вже прогнозів на даний час стоїмо на порозі нової хвилі, яка може призвести до ще більшої кількості захворювання і розповсюдження ковід. Відповідно до динаміки, що ми йдемо вже майже на місяць по відношенню до попереднього року, на місяць вперед по кількості захворювань. І пік у нас даного захворювання в регіоні може вже бути там через тиждень, через два. Медики кажуть, в області лютує штам омікрон та дельта, які є більш заразнішими, та вражають молодь. Поступово в області заповнюються і лікарні. Від 2 січня ми не фіксували жодного дня, коли у нас кількість поступивших було більше, ніж кількість виписаних. Ми 3 дні, четвертий день, ми фіксуємо це навпаки. Тобто у нас сьогодні більше поступивших, які переважає кількість над виписаними. Це плюс-мінус 25-30% переважає. Це означає, що потрохи починає завантажуватися медична галузь, медична система. Вакцинація наразі єдиний метод вберегтися від важких наслідків недуги. Задля того, аби нарощувати темпи вакцинації, в області тривають робочі візити комунікативної групи щодо вакцинальної кампанії та представниками ЮНІСЕФ. Цього тижня вони завітали до Вишківської територіальної громади, аби обговорити процес імунізації серед населення. Нам було озвучено дані реальні, які є станом на сьогодні, щодо відсотка вакцинації від поліоміеліту і від ковіду. Можна сказати, що яка ситуація із вакцинацією щодо ковіду, поліоміеліту однакова, тому що відсоток вакцинації від ковіду 30% і від поліоміеліту 30%. Ковід та поліоміеліт – саме цим небезпечним захворюванням присвятили розмову. Представники комунікативної групи кажуть, для поїздок обирають ті громади, які є аутсайдерами по імунізації.
Здійснюються виїзди в райони області, де є найнижчий показник вакцинації. І можна сказати про результат наших виїздів, що перший наш виїзд був у Рахівський і Втячівський район, то там після нашого виїзду почалася виріс набагато більше відсоток вакцинації. І ми надіємося, що в ті громади, куди ми здійснюємо виїзди, спілкуємося з громадянами, допомагаємо їм інформаційно, то буде виростати відсоток вакцинації від поліоміеліту, і рутинні щеплення, і взагалі від ковіду. Під час зустрічей говорять про ризики і небезпечні наслідки, якщо не імунізуватися. Пам'ятайте, вакцинація – це єдиний ефективний і безпечний метод захистити себе від хвороби.